від самого початку зверху майште, так повністю і проводьте, замальовуйте. Єдиний чоловік із 13 учасників майстер-класу Віктор Васильчук каже, марки з кораблем купити не встиг, тому прийшов намалювати картину. Одна із причин – нема змоги, ну, не купив марки, а друга – це релакс, це відпочинок. Може, комусь буде на подарок, не знаю. Малює картину Ірина Зосіна. З початку повномасштабної війни, розповідає жінка, приходить на майстер-клас до Рустама Давлетова вдруге. Каже, намальовану картину подарує чоловікові. Коли побачила анонс цієї картини, чоловіку показала, він каже, мусиш піти намалювати особисто для мене. Ну, я пішла малювати подарунок, скажімо так, для чоловіка. Найважче зробити плавні переходи в небі, от небо, напевно. А деталізовано, в принципі, ніби виходить нормально. Деталізація дрібна. Намальовану картину на аукціоні в Польщі виставить Оксана Старощук. Так, каже, хоче зібрати гроші для військових. Ця картина піде і до тих 17 картин, які вже знаходяться в Кракові. Така благородна місія. Ми хочемо зібрати кошти, плануємо ці картини продати і купити автомобіль для 72-ї бригади Збройних сил України. Художник Рустам Давлетов розповідає, щотижня малюють картини на воєнну тематику. Зараз це називається арт-терапія для того, щоб люди трошки відволіклися, хоча б на момент малювання картини відволіклися від цих подій. І для вибору картини ми кожен раз стараємося знайти якусь цікаву, яка тема, яка підходить по теперішньому часу. Кольорова гама досить така ніжно-пастельна відтінки, але складність складається в деталізації. Тут багато дрібних деталей. Для полегшення я вже одразу дав трафарет. Тут видно образ, був намальований образ корабля, образ нашого солдата. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.